відтепер і без того чимала кількість людей, що ходять по воду до джерела, ще збільшиться. Адже наповнювати ємності стало і швидше, і зручніше. Та й з естетичної точки зору джерело нині лише виграло. Радує око і вкрита плиткою земля біля джерела. Усі метаморфози відбулися за рахунок міського бюджету. Хоча без допомоги меценатів влада була б безсила. Хочу сказати слова вдячності, перш за все, керівникам підприємств, які надавали велику допомогу в облаштуванні цього. Це Обухівське лісництво, це підприємство «Автомобіліст», «Теплотрансбут», «ВІП-центр», підприємство «М-квадро», яке надало матеріали по пільговій ціні для облаштування і вимощування доріжки до джерела. Чи могли допомагали в облаштуванні джерела представники житлосервісу, газового господарства, підприємець Микола Денисюк та інші. Тож простим мешканцям ні за що платити не довелося. Окрім облаштування власне джерела, кошти витрачалися і на купель, робота над якою досі триває. У цьому плані місто почуло групу небайдужих до свого здоров'я обухівців. Вони ж натомість власноруч допомагали у будівництві. Трошки раніше ця ініціатива була б проявлена людей, можна було б зробити і завершити її в повному обсязі, але от така погода, те, що можна було зробити, враховуючи погодні умови, зроблено. І я думаю, що наші люди, які займаються безпосередньо купанням в зимовий період, будуть отримуватися цього задоволення. І люди, які будуть приходити до цього джерела, будуть отримувати задоволення для того, щоб мати, перш за все, якісну питну воду. Глибина купелі – 1,5 метри. Вода тут постійно оновлюватиметься. А 19 січня на водохреще о перші дня відбудеться освячення цієї споруди. Тож усі охочі і сміливі зможуть зануритися у благодатну воду. Марина Кочкіна, Олександр Костенюков, студія БАРТ.